минулу добу там зафіксовано майже півсотні обстрілів. Росіяни випустили по регіону понад 150 снарядів. Куди влучили, які наслідки обстрілів? Про це розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Перш за все, яка на цю мить ситуація, чи є загрози атак? Так, атаки продовжуються, росіяни б'ють по населеним пунктам узбережжя, не припиняючи цілий день. Сьогодні є, на жаль, один загиблий в селі Львове, також поранений в Бориславі внаслідок знову таки атаки дрону камікадзе. Чоловік 49 років отримав поранення. Щодо Львова, то там загинув чоловік на подвір'ї, 59 років, загорілася його будівля, приїхали рятувальники гасити будівлю і, на жаль, виявили вже тіло цього чоловіка. Світла пам'ять та співчуття рідним. І зараз чутно вибухи, зараз Токарівку обстрілюють росіяни, вже є повідомлення, що, ймовірно, є один постраждалий, будемо слідкувати, там висвітлювати пізніше деталі цього. А так, росіяни вже посилили інтенсивність обстрілів, атак дронами. Це й дрони камікадзе скидають вибухівку, атакують мобільні вежі, атакують Білозерську громаду і прибережні населені пункти. Борислав постійно під атаками дронів російських. Також сам Херсон також під обстрілом сьогодні. Зазнала ушкоджень одна із адмінбудівель в центрі. Там повибивали шибки, пошкоджено сам корпус. На щастя, без постраждалих. Це в середмісті сталося. Антонівка під обстрілом була, там також загорання було будинку. Слава Богу, в самому Херсоні без жертв. Дай Бог, щоб так і було. І тоді хочеться трошки і про добрі новини поговорити. Що стосується тимчасово окупованої частини Херсонщини, втрат росіян, напередодні з'явилася інформація про знищення на лівобережжі кількох десятків російських військових і ворожої техніки. Це підтвердили в силах оборони Півдня. Йшлося, я так розумію, на полігоні про тренування штурмовиків російських. Тобто це не просто якісь війська, піхота. Чи маєте уточнену інформацію, що відбулося, які втрати? Ні, в цьому плані я, на жаль, не можу коментувати і не маю тієї повної інформації. Також бачив, як і ви, це відео, яке ви зараз транслюєте, про таке влучання і масовану загибель рашистів, які, і це влучання, мабуть, збереже дуже багато життів українців. І побільше, звичайно, таких у нас перемог маленьких, то тоді дійсно було набагато нам тут легше. А чому розпитували у вас, якщо ми говоримо вже про оперативну ситуацію, Кринки, що там відбувається, наскільки інтенсивними є атаки росіян, і що вони застосовують, і наскільки оцей удар, можливо, і вплинув на інтенсивність атак? Ну, удар вже був після того, як міністр там, чи як там головкомандуючий Шойгу заявив про те, що Кринки начебто взяті, але ось наш головнокомандуючий президент України в останньому зверненні повідомив про те, що наші військові продовжують утримувати плацдарм цей, і що всі ці для російської пропаганди, те, що їх заяви, це тільки для телевізору, для того, щоб вони перед виборами показали свої успіхи, але це все ж таки тільки на словах. Значить, героїчні хлопці титанічними зусиллями продовжують утримувати, кидають на них, дійсно, кількість військ збільшилася, але наші хлопці залізні і підтримує їх також і наші сили, які дронами допомагають, і артилерією, які знищують ворога на підступах до Кринок. Ви згадали про вибори, а як це триває на тимчасово окупованій частині Херсонщини? Чи посилюють вони оцей суворий режим відносно цивільних жителів?
Так, зараз посилилися ще й перевірки на блокпостах. Зараз вже курсують мобільні бригади, які людей, окрім того, що перепис роблять, хто де живе, і потім пробують їм там роздавати макулатуру, як голосувати, для чого голосувати, ну, за кого голосувати. Люди, звичайно, переживають за це, тому що дійсно, коли люди проживають і потім вони погрожують тим, що будуть продовжувати ходити і після виборів, тому що якщо не прийшов і не проголосував за диктатора, то значить ти зрадник. Люди дуже переживають за це, але все одно до останнього не планують іти, тому що не хочуть в цьому фарсі приймати участь. Пане Олександре, дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися, нас проінформувати. Бережіть себе. Це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої